Як ми буду брали до того війська, то я буду водив ззаду. А якщо будемо звідти вертали, то вже би маршував перший з радикулітом. Повідає Тонько, постарший завідувач Дому культури. Наливає поповний, скручує радіопромінь. Тими днями в суцільному селі баби зробили блокпости від воєнкома. Піщали, що не пустять своїх хлопів на воїну. І що ще про всяку політику. Як то все по телевізорі показували. А видиш, хоч хлоп може і пияк, а на господарці указується ще який важний господар. То цвіка заб'є, то желізо яке додому перетарабанить. А що там казати? У другому районі воєнком так намобілізував, що та бригада, яка мала їхати в зимні окопи за Равнего, його родини вдома за півціни робить євроремонти. Так що треба щось добре придивляти, що в тій повісті написано і що підписуєш, чоловіче. Або Людко з Гувилова 20 років на москалях робив. Робив по трудовій газовщиком. Вже б обіцяли їхню пенсію, щось за 400 доларів. А як він зачув, вже вдома війна, то полишав ті всі газопроводи на Уралі та й вернувся домів. Казав, совість не дозволяє на них тепер кай робити. І що ви, цьотко, думаєте? Через місяць прийшов йому заказний лист. Він мов творає, а там так його пише. Уважає мій гражданин, перебій барабуля ЛМ. Призиваємо вас в лави Великої Руської армії для защити нашої країни від хунто бендеровських, американських і прочих елементів в качестві снайпера. Просьба явиться через 2 тижні після получення посилки. Напудивши хлоп, по пенсію заморозить, а як сіверне, коли на ті москалі, то ще й до тюрми посадить. Ну а ще мав ліве в око косе, а праве вставне, який з нього снайпер? Поїхав до району воєнкомат спитатися, що його робити. Той майор сказав, що би дав 200 долярів, і вони з москалями то питання перетнуть. Але нічого не дав ніякої розписки, то тепер ще піше Людцю сігрезе. Та й на все можна себе дати раду. Кожен в тій ситуації підходить. Буквально вчора тій включив новини, а там показують спецрепортаж про агента під прикриттям Мішу Хакера, 35 років, алкоголік, п'яна сотня, бо що балакає. Особу від мобілізації я і не убігав. Ноги в суглобах крутить. Спецом влився в отряд сєпарів, сказав, що з Рязані прислали. А русський я в дитинстві із телевізора вивчив. На вигляд мене одне вовчето не відлічиш. Виручає то, що випить много могу і так ночу по 3-4 бухих в доску сєпари віддаю нашим мінтам. За кожного беру по бутилці водки. А ті даже не замічають. Думаю, що то тіпа якась ротація пройшла. Вчора наші обіщали ящик водяри за якогось там гілі. Ну що ж, придеться капкан ставити, раз таке серйозне діло пішло. Але не кожен годин господарку лишити. Колись від служби косили, відкуплялися, болячки си шукали. Та й тепер ще більше. Василь Цикуняк після ПТУ дуже хитро зробив. Заплатив на воєнкоматі, аби йому написали, що він відслужив фрейтором на танку. Тепер прийшла повістка. А він пише, щоб відразу шмарував на схід. Там для нього є місце наводчика в старому Т-34. Нікого здоймили десь в Жмеринці з фундаменту. Він купу років там як пам'ятник простояв. Подумав сину, то що? Колись в Бережинах був наводчиком, коли старші хлопи хати обкрадали. Та й здалося йому, що то так само. Прикидався, в яким домі більше терористів, передзвонив колегам в танку, ті пальнули і Годовченко. А то, чоловіче, все не так. Треба було добре математику вчити в школі. Тільки тепер до Петра, чого його тато постійно ремінцем по дупі лупили. А ти його пасанюри з Остроколупинець, хто столяр, хто бувший вірно, затіяли си забацати воєнну тренувку. Бо не кожен кінчав військову кафедру в інституті, ну бо там не вчився.
Шуфрі згрив'яла в руки та й потрясли яйцями до лісу. Літали з ними, войнушки грали, а той, де стара Явдоха. То так сильно пудила, геть іщека вилетіла з писка, а тим часом ту щеку якийсь пес вкрав. Же подала на них всіх до суду, і тепер під найчетверо пацани будуть суджені, а таких до войська вже не возьмуть. То люди зараз балакують, же вона сепаратістка. Бо в Другій світовій через Сраколупінці проходило червоне войско, і їй трохи крові намішало. І ніби так само було 15 солдатів. Але ніхто по воні їй навіть листа не написав, а то вже обідно. Тепер хай старі баби вже застали шатую воїну, одна за другою дзвонять в СБУ, здають, котра з яким москалем то де спала, а котра з німцем. Сусід перепльонтали наш час. А ще казав голова, що ніби десь там чув за тих бабів, вже були під німцем, то ще й допомогу будуть платили з Берліну, бо вони підтримували порядок і файний настрій їхніх солдатів. Правда, для того треба, аби Україна до Європи сі приєднала. Але заявки на аналізи і обстеження можна вже давати. Воно то ніби і так. Кожна би хотіла на старості надбавки в яку 1000 євро. Але не кожна хоче на весь район про то кричати. Гроші грішми, але позорити свого старого на більшу то так само. Та бо ми вже тут. Та бо ми вже до всього привикли. Солдат сухий та ранька, зато майор грубий їздив на чорному брудному лексусі. Ті, що мудріші, кажуть, вже то так люди пухнуть від голоду. Серце від того болить. І той вовт. Рішили ми з колегами трохи розіграти хлопак сільгосптехніки. Відігнулися в форми, які вжичили від лісничого, приклеїлися вуса, наробили повісток і вперед. А той сторож не хотів нас туди пустити. То і йому виписали на середу, хоч він і казав, що не служив. Три бахори в хаті. То ми сі змилосердили і взяли його напоїли так, аби він не міг нічого жінці сказати. Але він все одно не знає, на яку середу там медкомісія. Може, хоч і перевірить хлоп, чи там нево все грає. Тих воєнкомірку так само сі розплодило. Гет чисто по всіх селах їздять, по двоє, по троє, шукають тих же косят. Та й не вгадаєш, чи то справжні, чи які махабунди з людей гроші хочуть збити. А ті сі ховають, бо хто замість них мішанку буде літом косив? Косарі, тим словом, з якого боку сі не подивиш. Кожний у нікому буде ходив і вчив, вже то не добре, а самому ліпше тут і по селах на рові переїхатися. Він сі на то вчив, то найгарантає, бо забрати на весну всіх, то хто буде хліб з бараболею садив? Хто буде армію годував? Єдними цукорками тут сі не обійдеш. То було сьогодні. Thank you.